вопрос. Як поїздити? Господи, не висловити. Дякувати Богу. Як ви знаєте, те, що його не запросили, наскільки це етично взагалі чи правильно? Я думаю, що мало все ж таки запросити і мало б поспілкуватися, і я б також хотів поспілкуватися з Разумковим перед тим, як приймати рішення. Щодо програми, ми бачили, знаєте, таку програму, де перебільшено кава-брейки, сніданки, обіди, вечері, але суто, що ви будете робити ці два дні, не пропустите. Чи вам вже більше інформації говорили? Поки що, окрім програми, я також не бачив іншої інформації, тому подивимося. А ви якось готувалися до цієї зустрічі, там підсумки робили, програми, чи ви просто приїхали і як буде, так буде? Ну, у нас є внутрішні питання, які мають бути вирішені, організаційні, і подивимося. Можливо, будуть кадрові питання. А внутрішні організаційні це за готелі, за класиці? Як працювати має фракція, як мають вирішуватися питання і так далі. Ну, тобто це внутрішні питання фракції. Зараз фракція працює. Зараз фракція працює нормально, але внутрішні питання все одно залишаються організаційні. Ще у мережі ми тепер знаємо, що пан Баканов буде на зустрічі з силовиків, хто ще буде присутній, окрім президента. Ну, я чую, що можливо буде пані Венедіктова. Її запрошую. З інших мені невідомо. Будете говорити про відставку? Я не знаю, про що ми будемо говорити, але можливо кадрові питання будуть. А дозвольте уточнити, тобто не ви бронювали собі номер, а це займалося з прислуги народу? Це займалося секретаріат фракції, займається поселенням, але ми самі за себе платили. Доброго ранку. Дуже багато журналістів зустрічають народних депутатів. Так. Живуть депутати почти всі в отелі «Міротель», «Лісова пісня» і хто-то в «Ріксусі». Нет, ребята, золотого унітаза в номері. Чесно, я даже немножко грустно по этому поводу. Сейчас. Где-то здесь живем. Обычный двухместный номер. Сказали, живем подвое, только не понял, почему кровать большая. Сейчас подожду соседа, узнаю, кто этот счастливчик.